І це нарешті цей радісний момент, коли я можу розпочати офіційно наш вебінар. Мене звуть Назарій Боярський. Я буду сьогодні модерувати даний захід. Я радий вітати вас на вебінарі, який називається «Історія та сучасний стан міжнародного права щодо біженців». Ми сьогодні будемо з вами працювати близько 90 хвилин. Зараз покажу красивий слайд з нашим проектом. Будемо працювати з вами 90 хвилин, і я хотів би нагадати, що цей проект, власне, і цей вебінар в межах проекту проводить громадська організація «Вектор прав людини Україна» у партнерстві з громадською організацією «Світ толерантності Грузія» та громадською організацією «Промолекс» з Молдови в межах проєкту «У пошуках солідарності» за підтримки Фундації будинків прав людини та фінансової підтримки Європейського Союзу. Мені дуже приємно, власне, сьогодні вітати тут учасників і учасниць з України, а також з інших країн. Знаю, що до нас приєднуються люди з Грузії та Молдови щонайменше. Саме для вас у нас є переклад, і ми просимо вас перемкнутися відповідно на кімнату з англомовним перекладом. So, dear participants, if you need translation in English language, you should switch room and activate interpretation function just. Власне, цей проект ми вже цього року маємо продовження, оскільки минулого року ми реалізували проект в такому ж приємному товаристві партнерів і за підтримки, знову ж таки, Фундації будинків прав людини, а також фінансової підтримки Європейського Союзу, і в межах попереднього проекту, який називався «В пошуках прав людини», ми провели низку дуже цікавих заходів. Вони всі є або англійською мовою, ліворуч ви бачите вебінар про історію розвитку прав людини, а також про те, хто такі правозахисники та правозахисниці в сучасному світі, а також були у нас паралельно вебінари з однаковою тематикою, це про права людини, розвиток в Україні і в Грузії, а також про історію правозахисного руху в Україні та Грузії, та про розвиток руху за рівність в Україні та Грузії. Ці вебінари, вони є відповідно оригінальною доріжкою українською та грузинською, а також є субтитри відповідними мовами, тому вас запрошуємо переглянути. Цього року ми, проводячи вебінари вже на нову тематику, а оце вже вебінари цього року, ми доволі часто кореспондуємо з попередніми для того, щоб не повторюватись, тим паче, що заходи збережені. Цього року ми вже провели перший вебінар англійською мовою, в межах якого говорили про те, що таке взагалі солідарність, що таке міжнародна солідарність і навіщо вона потрібна, яку роль відіграє солідарність для розвитку прав людини та демократії взагалі в світі і по відношенню до певних держав. І також ми проводимо по 3 вебінари вже в 3 країнах – в Україні, в Грузії та Молдові. Знову ж таки, та сама тематика, але з урахуванням контексту кожної з країн, і вебінари ці проходять відповідно національною мовою з синхронним перекладом англійською мовою. Тому ви завжди могли брати участь, вони вже, на жаль, всі прийшли, але зараз ми якраз працюємо над субтитрами, і вони всі розміщені в мережі записи, і виготовляються субтитри відповідно англійською мовою, тому ви зможете переглянути. Що це за вебінари? Перший вебінар про права людини в конкретній державі з точки зору, зокрема, проблем в сфері прав людини, які наразі є історичного розвитку. Друге, ми говорили про тимчасово окуповані території в відношенні цих держав і ситуацію з правами людини там. І третій, заключний вебінар в кожній державі, який відбувається сьогодні в Україні, присвячений питанням біженства, шукачів притулку, внутрішньо переміщених осіб і тих проблем в сфері права, соціалізації, які можуть бути. Тому запрошую вас переглянути ці записи. Як ми сьогодні працюємо? Декілька побажань. Перше, ми дуже просимо, якщо у вас є така можливість підписати, перейменуватися в переліку учасників. Для цього ви знаходите власне себе і натискаєте, викликаєте контекстне меню, зазвичай, якщо ви користуєтесь мишкою, права кнопка мишки, і нажимаєте кнопочку «Перейменувати».
Ми спілкуємося за допомогою чату переважно. Ви можете протягом всього вебінару писати туди свої запитання, коментарі. Я, як модератор, залюбки їх фіксую, і в кінці нашого заходу буде окрема сесія, де я їх обов'язково озвучу. Якщо буде час, то ми також запросимо взяти мікрофон, але як показує практика, краще питання написати, і тоді точно воно озвучити, тому що часу завжди дуже мало. І знову ж таки ведеться відеозапис. Ми дуже просимо вас вимикати мікрофони, нагадую, для того, щоб наш запис кінцевий був доброї якості, без зайвих шумів і зайвої інформації. Ось, власне, така технічна інформація. Я протягом всього заходу з вами також тут, тому обов'язково, якщо виникають якісь запитання, пишіть до чату. Ну, а власне, зараз мій час, один з улюблених моментів, коли я нарешті можу представити наших шановних. Це момент, коли треба шукати, в кого ж працює мікрофон, не мій улюблений. А мій улюблений момент, коли я можу вже нарешті представитись наших спікерок сьогоднішнього заходу. І з нами сьогодні буде, у нас сьогодні дві спікерки. І першою я запрошу до слова пані Лідію Кузьменко, яка є радницею з питань захисту Агентства ООН у справах біженців. Пізніше до нас приєднається, запросимо до слова, пані Ольгу Поєдинок, яка є кандидаткою юридичних наук, адвокаткою, власне, також очолює громадську раду при Державній міграційній службі України і має низку інших посад і функцій, про які, я сподіваюся, також згадає. А зараз тоді розпочнемо з пані Лідії Кузьменко. Пані Лідія, вам слово. Дякуємо, що приєдналися. Доброго ранку всім. Мені дуже приємно бути сьогодні в цій компанії. Я працюю в Агентстві ООН у справах біженців і хочу зараз поділитися своїм екраном. Буквально одна фотографія, я сподіваюся, ви його зараз бачите. Буквально на 1 хвилину. Подивіться, будь ласка, уважно на цю фотографію. І поки я розпочинаю, напишіть в чаті, як ви вважаєте, хто це. Я працюю в Агентстві ООН у справах біженців. Це означає, що я працюю з людьми, які були змушені покинути свої домівки внаслідок різноманітних обставин. І в першу чергу не тому, що вони самостійно ухвалили це рішення, готувалися до того, щоб поїхати, і хотіли жити в певній країні з метою покращити, як правило, свій економічний стан. Я працюю з людськими історіями. Це означає, що в копілочці емоційних розповідей набирається дуже-дуже багато. Долучилася до Агентства ООН у справах біженців у 2016 році, хоча і раніше працювала з людьми, які були змушені покинути свої домівки, будучи співробітником Міжнародної організації з міграції і регулярно, ледь не двічі на місяць, відвідуючи місця тимчасового тримання мігрантів з невизначеним статусом, з неврегульованим статусом, серед яких було доволі багато і шукачів притулку. І мене завжди цікавило, як так стається, що люди опиняються, англійською мовою є чудове слово uprooted, в них ніби відбирає коріння, і вони опиняються в ситуаціях. І я зараз припиню ділитися екраном, просто щоб легше бачити вас всіх. Вже всі надивились на портрет цієї людини. Да, я бачу чудові правильні відповіді. Я повернуся до того, чому я поставила портрет саме цієї людини. Мене завжди дивувало, чому і як люди опиняються такими uprooted, без коріння. В 2013 році, в березні місяці, в Києві був страшенний снігопад. 20 березня нас засипало снігом так, що я не могла виїхати з дому, і в той день мала працювати, вирішила попрацювати з дому. Тоді це було дуже дивно, ніхто не розумів, як це працювати з дому, офіс.
І я в той час працювала над такою величезною таблицею. За 3 місяці до того з моєю колегою ми проїхали дуже багато різноманітних пунктів перебування іноземців, провели величезну кількість інтерв'ю, обробили неймовірну кількість матеріалів. Я сиділа з великою таблицею, намагаючись звести докупи всю ту інформацію, яку можна було проаналізувати, яка не шматки тексту, а представити це красиво в графіках, як люди потрапляють в Україну, чому люди потрапляють в Україну, які найбільш часті причини. І я була дуже поглинута в цю роботу. Поруч крутився мій 5-річний син і прийшов і сказав: «Мамо, що ти робиш? Що це таке? Що відбувається? Чому ти не граєш зі мною, ти вдома? А сидиш і дивишся на якісь оці циферки». Я взяла його на коліна і сказала: «Ну, розумієш, син, ці циферки – це насправді не циферки, це люди. От ми проговорили я говорила, пам'ятаєш, я їздила туди, от я говорила з дуже багатьма людьми. А що сталося з цими людьми? А чому ти до них їздила? А чому вони опинилися в цих умовах? І як сильно мені не хотілося говорити 5-річній дитині про війну, але я була змушена трошки розповісти і про Сирію, і про Афганістан, і про Сомалі, і про Судан, і про Демократичну Республіку Конго. Син замислено відійшов від мене, і його не було чутно протягом якогось періоду. І потім він прийшов і показав мені свій малюнок, який я зберігаю досі, на жаль, не можу вам його показати, але це була історія людини, майже комікс, яка була змушена покинути свою домівку і яка опинилася в місці тимчасового перебування іноземців в закритому пункті в Україні. І для мене це було показово, що насправді ми знов-таки говоримо не про циферки, ми говоримо про людей, які потребують допомоги, які не з власної волі опинилися в певних обставинах. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі, вона про історію і про те, що відбувається, як ця історія пов'язана з тим, що відбувається в Україні, в Європі, в світі сьогодні. Ви знаєте, якщо почати читати різноманітну літературу, я думаю, що ви і краще за мене знаєте, що біженці були завжди. Іосиф з Марією, з маленьким Христом були Ісусом, були біженцями, і це було більше 2000 років тому. Вони були біженцями в Єгипті, потім поверталися додому, коли вже Ісус Христос був, в принципі, майже підлітком. Якщо ми подивимось на історію будь-якої війни, вона спричиняє масивні рухи населення, і дуже часто люди лишають свої домівки, опиняються далеко від свого звичайного помешкання, починають якось своє життя спочатку в місцевості, де вони не знають мови, де вони не знають традицій, і до цього треба призвичаюватися. Але до початку ХХ століття потреби регулювати якось цей рух не виникало. В першу чергу тому, що суворо визначених кордонів, паспортів для перетину цих кордонів, візового режиму, всього цього не було. І тут на початку ХХ століття Європа і світ стикаються з величезною кількістю ситуацій, в яких населення не просто змушене тікати від бомб, від снарядів, від куль, а населення змушено тікати від ситуації на кшталт тієї, що трапилося у Вірменії у 1915 році. Намагання винищити певну групу людей. І відбуваються неймовірні
мікси, да, ті, які вже зафіксовані в історії. Є багато, да, інших ситуацій в нашому спільному історичному минулому, коли люди обмінювалися, да, там, територіями, одна нація опинялася на території, де вони раніше не жили, і так далі. Але саме на початку ХХ століття це починають робити як системну політику, як рішення, прийняті між державами. Ще під час Другої світової війни і після завершення в результаті укладених мирних угод виникають рішення, які дуже важко повідомляти потім населенню, да, що для того, щоб не виникало етнічних конфліктів, греки мають покинути певну територію, анклав на території Туреччини, а турки, які живуть на території Греції, мають повернутися до Туреччини. Про те, що на Балканах теж потрібно провести певні переміщення населення для того, щоб уникнути сутичок в майбутньому. Про те, що між турками і болгарами має відбутися рух населення і так далі, і так далі. І раптом виявляється, що для того, щоб все це реалізувати, недостатньо підписати мирну угоду. Недостатньо домовитися генералам чи очільникам держави. Існує необхідність мати людям якийсь певний документ, якось це систематизувати цей рух, якось впевнитися, що люди ці в цілості і сохранності доїжджають. І на тлі цього починають виникати спочатку дуже офіси і організації, які тематичні за своєю суттю. Був створений і офіс Верховного комісара, так само як і сьогодні, який займався виключно біженцями, вірменами в Росії. Був спеціальний офіс при Лізі нації Верховного комісару з питань біженців. Був офіс Верховного комісару щодо біженців з Німеччини і міжурядовий комітет з питань біженців. І всі ці структури існували паралельно, поруч одна з одною, займаючись виключно якоюсь однією відносно невеликою групою біженців. До чого ж тут Нансен? Справа в тому, що Фрітьоф Нансен був не лише дослідником, не лише людиною, яка перетнула Атлантичний океан, здійснювала різноманітні цікаві мандрівки. Він в силу свого досвіду, в силу своєї освіти, наприкінці, в період після Другої світової війни, опинився залученим в справи, пов'язані з допомогою біженцям. В 20-21 роках він жив в Україні, в місті Харкові, і як представник Ліги націй, і працював з питаннями біженців. І він був тією людиною, яка запропонувала так званий білий паспорт Нансена, документ, який дозволяв би людині, в якої немає жодного ідентифікаційного документу, бути учасником програми переселення і отримувачем подальшої допомоги в країні призначення. І, до речі, цікавий факт за те, що Фрітьоф Нансен зумів в той час знайти і провести рішення, яке б системно допомогло біженцям, людям, які змушені покинути свою домівку. І я тут обережна зі словом біженець, бо моя колега Ольга буде розповідати детальніше про те, де і як і чому можна і правильно використовувати це слово, а де це все ж таки не зовсім доречно.
Але поки я так більш белетристикою займаюсь, да, я спираюсь на це поняття. Іменем Фрітьофа Нансена була названа нагорода, яку поточне агентство ООН у справах біженців щороку вручає людині, яка за попередній рік зуміла зробити найбільше в сфері захисту біженців або внутрішньопереміщених осіб. Така нагорода одна, але є регіональні нагороди, вони не супроводжуються грошовою винагородою, виключно відзнакою, але це теж доволі престижно. І в 2020 році вперше в історії цієї нагороди, регіональну нагороду, отримала людина з України. Це Тетяна Беренцова, вона наразі займає посаду уповноваженого у справах людей з інвалідністю. Вона сама є внутрішньопереміщеною особою і дуже багато допомагала внутрішньопереміщеним людям з інвалідністю в Україні. Повертаючись до історії, отже, в період між двома світовими війнами ми бачимо в Європі дуже багато різноманітних організацій, кожна з яких намагається допомогти певній групі біженців. І ми бачимо штучні переміщення населення, які були б покликані попередити виникнення міжетнічних конфліктів і відповідних зон напруги, які могли б знову призвести до війни. Але, як бачимо, це не допомогло, це було... Не можна зараз оцінити там 100% правильне, неправильне рішення, але відбувався розвиток і становлення розуміння того, хто є біженцем, чому, яка категорія людей потребує більшої допомоги, на що саме треба звертати увагу урядам. Розроблялися якісь норми, більш успішні, менш успішні, і в певний момент ми знаємо, що свою основну функцію Ліга Націй не виконала, вона не зуміла попередити Другу світову війну. Здається, історія циклічна, і вона розпадається, разом з нею розпадається ряд структур, які існували до початку війни. Ні, вони продовжують, намагаються щось робити протягом Другої світової війни, тому що є в силу знов-таки політики нацистської Німеччини виникають великі потоки біженців в силу окупації величезної кількості країн Європи. Багато людей намагаються виїхати звідти, і в першу чергу Великобританія і Сполучені Штати приймають значну кількість біженців в східні райони Радянського Союзу. Те, що знаходиться за Дніпром і далі, в принципі, ці території до того, як війна прийшла величезною навалою сюди, вони приймали біженців в 39-му, 40-му і на початку 41-го років. В основному це були люди з Польщі, те, що сьогодні є територією України, Галичина, Львівщина, Івано-Франківщина і так далі. Проте ефективності високої під час збройних дій ці організації не показують, в першу чергу, тому що вони були спрямовані в своїй діяльності саме на допомогу в переміщенні. Вони були логістичними агенціями, вони не надавали кров, їжу, роботу і так далі. Вони сприяли тому, щоб люди мали якісь документи, транспорт до місця призначення, а там вже треба робити самостійні кроки до інтеграції і облаштування.
Тим не менш, після завершення Другої світової війни, питання людей, які опинилися не в країні свого громадянства, не хочуть або бояться повернутися до країни свого громадянства або до країни, де вони жили до того, як були змушені покинути свої домівки, воно постає знову дуже серйозно. І в першу чергу мова йде навіть не про цивільних, яких теж було дуже багато, а і про величезну кількість військовополонених, які не хочуть або не можуть повернутися в країну свого попереднього проживання. І в силу неефективності, втрати віри в попередні структури на період 47-48 років, після вже створення Організації Об'єднаних Націй, усі ті агенції, установи, офіси, які існували з 1918 року, деякі утворені раніше, деякі пізніше, якісь з них в 30-х роках виникли, але всі ці установи, вони зникають. І як відбувається в цей період підготовка конвенції про правовий статус біженців, і утворюються на виконання цієї конвенції, для допомоги державам у виконанні цієї конвенції утворюється управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Це насправді, оскільки конвенцію підписують окремо від статуту Організації Об'єднаних Націй, то ця спеціалізована установа, вона не є залежною від Організації Об'єднаних Націй. Це є певні адміністративні зв'язки, але в тому, що стосується прийняття рішень, стратегічного визначення напрямків діяльності, то це виключно гуманітарна організація, яка спирається на 4 гуманітарні принципи: гуманність, неупередженість, незалежність і нейтральність, що дуже важко насправді. І підписується конвенція в 1951 році, а офіс виникає в 1950-му, трошки раніше. В 51-му конвенція набуває чинності. І наразі, повертаючись до питання біженців, всім здавалося, що от зараз, ми вже всі уроки, які можна було, вивчили, і міжвоєнний період, і те, що відбувалося під час війни. От зараз, буквально 5 років після утворення офісу, і ми справимося з проблемою біженців. В 1950 році Генеральна асамблея ООН надає управлінню Верховного комісара ООН у справах біженців 5-річний мандат на роботу з біженцями, на допомогу урядам у врегулюванні проблеми з біженцями. Не так сталося, як гадалося. На жаль, не вдається досягти повного вирішення проблеми, є дуже багато різноманітних складнощів, і Генеральна асамблея дає ще 5 років. Але в цей період починають відбуватися події в східній півкулі, В'єтнам, Корея. Наближається період 60-х років, деколонізація і набуття незалежності країнами Африки. І так, кожні 5 років до 2003 року Генеральна асамблея давала ще 5-річний мандат, ще 5-річний мандат, ще 5-річний мандат. І лише в 2003 році прийшло усвідомлення про те, що з проблемою біженців справитися так швидко не вдасться. І я покажу вам зараз ще один екран.
Одну секундочку, вибачте за цю невеличку затримку. Це те, що теж дасть розуміння про те, де зараз відбуваються ситуації, які викликають необхідність людям покинути свої домівки. Це де наразі присутні офіси управління Верховного комісара ООН у справах біженців. І якщо навести на будь-який з значків, цих кнопочок, то можна побачити, де опиняються люди з цієї країни. Наприклад, Венесуела. Сполучені Штати, практично весь континент Південної Америки і значна частина країн Європи, які приймають біженців з Венесуели. Україна. Я знаю, зараз може бути досить сенситивно через те, що дуже викликати суперечливі почуття, через те, що величезна позначена територія на схід від України. Але окрім цього, ви бачите, що біженців приймають і в Туреччині, і в Грузії, Вірменії, Азербайджані, всі країни Європи, Ісландія. Насправді, в Канаді і Сполучених Штатах також навіть квоти були виділені, тим не менш вони чомусь не позначені на цій карті. Або ситуація в М'янмі. Здається, що біженців не так багато, але М'янма входить в п'ятірку країн після ситуації з військовим переворотом в 2021 році. М'янма входить в п'ятірку країн, які є за кількістю біженців, тобто людей, які були змушені покинути цю територію. Ну і ситуація в Афганістані, ситуація в Іраку і так далі. Тобто це лише маленька частинка про те, щоб маленьке уявлення про те, що відбувається в світі. Наразі ми перевалили позначку 100 мільйонів людей, які були змушені покинути свої домівки або через збройний конфлікт, або у зв'язку з іншими ситуаціями. Через збройний конфлікт це приблизно 1/5 частина всіх біженців. Внутрішньопереміщені особи дуже часто змушені покидати свої домівки у зв'язку зі стихійними лихами. І тут дуже важливо розуміти, що коли ми говоримо біженці, то ми в першу чергу говоримо про людей, які покинули повністю свою країну. І до цього про це вже буде говорити моя колега, Ольга. Коли ми проте проблеми, з якими стикаються люди, змушені покинути свої домівки, вони незалежно від причин, вони дуже схожі. І саме тому сфери діяльності Агентства ООН у справах біженців, інших організацій, які займаються захистом біженців, вона розширилась у порівнянні із тим, що було в міжвоєнний період, з виключно питань правового захисту, з питань документування, з питань доступу до освіти, працевлаштування, до більш широкого кола питань, які включають, наприклад, надання сприяння в отриманні нормального місця для проживання, житла. Тут дуже часто з англійської, коли перекладають слово «shelter» на українську, передають його як захист, але це насправді прихисток або домівка. І дуже важливий елемент – це дати людям саме прихисток, місце, де вони зможуть, звідки вони зможуть розпочати своє нове життя. І дуже
відома річ, це принцип, який використовується в цілому в гаслах організації правозахисних організацій системи Об'єднаних Націй, це не залишити нікого осторонь, leave no one behind. Тобто включеність всіх категорій людей, незалежно від їхнього походження, незалежно від будь-яких характеристик до програм допомоги. Але найважливіше, і це, мені здається, дуже такий серйозна зміна, яка відбувається наразі. Вона, можливо, з'явилася як, знов-таки, як гасло трошки раніше, але практичного звучання набуває останніми роками. Це дати вудку, а не рибу. Не просто надати допомогу, а дати можливість людині розвиватися і самостійно вирішувати питання, які стосуються її. І тут теж важливий слоган, важлива фраза «Нічого для нас без нас». Залученість людей до всіх процесів, які і прийняття рішень, які стосуються їхньої долі. То хочу звернути вашу увагу, мирні угоди, які послідували після Другої світової війни і після Першої світової війни, які призвели до масивних переміщень населення. Згадаємо, Друга світова війна, всі думали, що приводом для Гітлера стало те, що є німці на території Чехословаччини, і вони є пригніченими, їх потрібно захистити, повернути в лоно і так далі. А який висновок з цього зробили? Раз так, то всі німці мають жити виключно на території Німеччини. До чого це призвело? До масового переміщення німців з Чехословаччини, до масового переміщення німців з Польщі і інших рішень такого роду. Це те саме, що відбулося після Другої світової війни, до масових переміщень населення між країнами. Так, ніби проблемою стали не рішення, прийняті на високому рівні, а наявність людей на певних територіях. Ми бачимо, що знаходження певної групи на тій чи іншій території використовується саме як привід, а не як причина, і не як реальна не як реальний важіль для прийняття рішень. Тому оця штука про нічого для нас без нас, вона важлива в прийнятті будь-яких рішень, консультації з місцевим населенням, от, скажімо, елементарне зараз під час ситуації в Україні питання евакуації. Ми не бачимо, вона оголошена як обов'язкова, але ми не бачимо людей з, скажімо, з правоохоронних органів, які б йшли по домівках і виводили і змушували покинути свої домівки. Евакуація оголошена, але людям дають право вибору – поїхати чи ні. Створені підстави, пояснюються ризики, і людям дають можливість обрати, куди їхати. Те саме стосується рішень, які ухвалює, наприклад, Європейський Союз наразі по відношенню до українців, які були змушені покинути територію України. В Європейському Союзі функціонує так звана Дублінська система, яка передбачає, що заяву на надання статусу біженця розглядає країна, в яку в'їхала особа першою. Чому це не працює для українців? В першу чергу тому, що вони не обов'язково є біженцями, хоча вони змушені покинути територію своєї країни. І Ольга розповість про це детальніше. Людям дають можливість вибору, тому що їхня доля в їхніх руках, і успішність їхньої інтеграції, успішність
рівень щастя їхнього життя, навіть в умовах, коли вони були змушені покинути свою країну, залежить виключно від тих рішень, які вони ухвалять. Де буде легше адаптуватися дітям, де буде легше отримати допомогу людям з особливими потребами, де буде легше отримати підтримку матері, яка змушена покинути домівку сама з однією чи кількома дітьми, і так далі, і тому подібне. Де в неї вже є, можливо, якісь попередні соціальні зв'язки в неї або в нього, де є специфічна медична допомога. І тут є величезна різниця між тим, на що і як можуть розраховувати біженці. Мені вже дуже важко втримуватися, Олю. Я зараз буду передавати слово тобі, щоб не заспойлерити, да? Між тим, що можуть і які є обмеження у біженців, і чому. І тими людьми, які були змушені покинути територію своєї країни. І я думаю, що ми наразі є свідками і учасниками величезної трансформації, не лише соціальної, не лише там в міжнародних відносинах, але і де в чому правової, і на міжнародному рівні, і на рівні національного законодавства. І тут я передам слово Ользі, яка більш детально розповість про ці дефініції, про визначення, як, чому. Я думаю, що ми ще повернемось трошки пізніше до питання, що відбувається з нашими людьми за кордоном. Дякую. Дякую, Лідо. Я рада вітати всіх учасників і учасниць сьогоднішнього вебінару. Я дивлюся бекграунд наших учасників і учасниць, бачу дуже багато представників академічної спільноти, викладацького складу, професорсько-викладацького складу, також студентства бачу. Я так само викладаю в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І одна з дисциплін, яку я викладаю, це є, власне, захист прав мігрантів, і там ще далі перелік категорій, подібних до мігрантів чи специфічних категорій мігрантів. А як адвокатка я теж працюю з людьми, які мігрують, але я переважно вирішую їхні питання, пов'язані з їхніми сімейними стосунками, можливо, з якимись документами і так далі. У зв'язку з тим, що я спеціалізуюся на питаннях громадянства, але так чи інакше взаємодію із тими, хто змушені були переміститися у зв'язку із подіями, які відбуваються в Україні зараз у зв'язку з повномасштабним вторгненням, але ми повинні розуміти, що ці процеси в Україні почалися ще з 2014 року, але якщо говорити, тому що були і велика кількість людей, які переміщувалися, які стали внутрішньо переміщеними особами в межах України, і також були ті особи, які подавалися на притулок чи на статус біженця у зв'язку зі збройним конфліктом там в 15-му, в 16-му році, тому що я неодноразово залучалася як експертка, яка надавала інформацію про країну походження, у нашому випадку це Україна, одній західноєвропейській державі. Коли визначали, чи може людина претендувати на статус біженця у відповідній західноєвропейській державі, чи не може. Тому трошки розібралася як з теоретичної точки зору, так і з практичної точки зору з цими питаннями. Але розпочати я хотіла б з місточка, який нас приведе від доповіді Лідії до моєї частини сьогоднішнього вебінару, не змовляючись абсолютно, але даються знаки 20 років знайомства, очевидно, ми вже маємо певний ментальний зв'язок тонкий. Лідія згадала про Нансена, і мені одразу просто отак от в голові перемкнулося, що зараз оця ідея Нансена, вона, якщо ви пошукаєте в інтернеті таку громадянську ініціативу «Паспорт Нансена 2.0»,
І ви побачите, що це за ініціатива. Це ініціатива, яка придумана була тими так званими гарними росіянами. Ну, може, вони дійсно гарні, я не знаю, не знайома із жодної з них, які перебуваючи на території Європейського Союзу, проживаючи на території Європейського Союзу, вони хочуть мати певний документ, який, скажімо так, буде нейтральним і який буде заміняти їхній російський паспорт, бо з російським паспортом жити на території ЄС стає все некомфортніше і некомфортніше. Тобто вони не хочуть асоціюватися із путінським режимом, з Російською Федерацією, з державою їхнього громадянства. І, власне, це зрозуміле бажання, тому що, як ми знаємо, навіть Європейський суд з прав людини сказав, що громадянство є частиною соціальної ідентичності людини. Так? І тому оця ідея мати якийсь нейтральний документ, який би, скажімо так, послабив зв'язок із державою громадянства Російською Федерацією. Так? Почитайте про цю ініціативу, дуже цікаво, просто, ну, можливо, тим із вас, хто є з Грузії чи з Молдови, можливо, сумніваюся, буде легше читати про цю ініціативу. Нам, тим, хто з України, взагалі так складнувато на цю тему говорити і думати, і аналізувати з холодним розумом, але залишаються на ваш розсуд. Так? Тобто, ідея така, що справа Нансена живе, вона є актуальною і набуває нових форм, скажімо так. Що стосується проанонсованої Лідією частини, якій я присвячу свою розповідь, то я б хотіла зосередитися на правовому статусі людей, які тікають від збройного конфлікту, які тікають від небезпек, пов'язаних зі збройним конфліктом. Але перед тим, чи є вони біженцями, чи, можливо, вони мають якийсь інший статус, але перед тим, як я перейду до цього питання, я б хотіла, у нас тема звучить так, про сучасний стан міжнародного права біженців, і я взагалі б хотіла сказати про пару слів про співвідношення національного права і міжнародного права в питаннях міграції населення взагалі. І це, можливо, вам допоможе зрозуміти, що зараз роблять держави Європейського Союзу, коли вони хочуть, наприклад, обмежити в'їзд громадянам і громадянкам Російської Федерації. Так? Міграційне право побудовано на ідеї, яка полягає у тому, що кожна держава має своє суверенне право вирішувати, хто може в'їхати на її територію, а хто не може в'їхати на її територію. Так? Тобто це така відправна точка. І під час пандемії COVID-19 ми у цьому переконалися. Усі ці інтеграційні штуки, типу там Європейського Союзу, Шенгенської зони і так далі, вони отак от, скажімо так, зупинили дещо своє функціонування, тому що кожна держава повводила свої карантинні обмеження і вирішувала самостійно, кого впускати на свою територію, кого не впускати. І тут, однак, коли ми маємо справу із ситуаціями, коли життя людини перебуває у небезпеці, коли ми маємо справу із такими вимушеними переміщеннями осіб, то тут, звичайно, тут вступає в протиріччя оця концепція державного суверенітету і концепція захисту прав людини. І тут якраз міжнародне право захисту прав біженців, refugee law англійською мовою, або там біженське право, іноді кажуть у нас українською мовою, то тут ідея прав людини і ідея міжнародних зобов'язань кожної держави у сфері захисту прав людини, вона стає такою, що превалює
І тому тут уже трошки доводиться суверенітету кожної держави посунутися і дати місце концепції захисту прав людини і кожна держава повинна виконувати свої зобов'язання за міжнародним правом у цій сфері. Отже, повертаючися до питання тих осіб, які тікають від збройного конфлікту. Чи є вони біженцями? Для того, щоб нам надати відповідь на це запитання, нам необхідно пригадати конвенційне визначення біженця, і я зараз поділюся своїм екраном для того, щоб ми це визначення пригадали. Це конвенція, я думаю, відомий багатьом із вас документ, конвенція про статус біженців, і от ми бачимо так, на оці часові обмеження не зважайте, бо вони були ліквідовані протоколом 67-го року. І от ми бачимо це визначення, так, що це особи, які через обґрунтовані побоювання стати жертвою переслідувань за ознакою расової належності, релігії, громадянства, належності до певної соціальної групи чи політичних поглядів, знаходяться за межами країни своєї національної належності, це про громадянство йдеться, і не в змозі користуватися захистом цієї країни, або не бажають користуватися таким захистом внаслідок таких побоювань, або не маючи визначеного громадянства і знаходячись за межами країни свого колишнього місця проживання в результаті подій, не можуть або не бажають повернутися до неї внаслідок таких побоювань. Тут ключові питання які? Ключові питання – це переслідування за оцими так званими конвенційними ознаками, і неможливість скористатися захистом держави свого громадянства. Тут виникає велике питання, так, зрозуміло, що це визначення розраховане на застосування у ситуаціях, коли йдеться про тих осіб, які тікають від тоталітарних і авторитарних режимів. В першу чергу, от політичний біженець, це таке кліше, яке дуже підпадає під оце визначення. Ти там представник чи представниця опозиції, тебе уряд мучить, переслідує, тебе посадити хоче, не дає тобі працювати і так далі. От прекрасно ти підпадаєш під це визначення. Так? Є й інші ситуації, якщо, наприклад, ти сповідуєш якусь релігію, яка не є офіційною державною релігією, зазнаєш утисків у зв'язку з своїми релігійними переконаннями. Тобто, як ми бачимо, так особливо, якщо у тебе є фізична небезпека твого знищення через події, пов'язані зі збройним конфліктом, то ти під це визначення не підпадаєш. Але, звичайно, є такі збройні конфлікти, я не кажу зараз про український збройний конфлікт, коли сам збройний конфлікт може стати інструментом переслідування. Наприклад, якщо йдеться про збройний конфлікт не міжнародного характеру на релігійному ґрунті, наприклад, або якщо йдеться про протистояння двох політичних груп, наприклад, коли навіть на етнічному ґрунті якийсь відбувається конфлікт, і сам збройний конфлікт може стати інструментом переслідування, якщо в процесі там знищується якась, наприклад, етнічна група. Таке теж може бути. Тобто іноді сам збройний конфлікт є інструментом переслідування, і тому, звичайно, така особа може вважатися біженцем. Крім того, це не єдине визначення біженця, ми повинні розуміти. Це універсальне визначення біженця, тобто це є універсальна конвенція, яка, багатосторонній договір універсального характеру містить це визначення, але в Африці і в Латинській Америці є свої регіональні міжнародні договори, які регулюють статус біженця. Вони пішли іншим шляхом. Вони просто розширили визначення
того, хто є біженцем. Якщо ми подивимося конвенцію, яка регулює окремі аспекти проблеми біженців в Африці 69-го року, то тут вона визначає, що біженцем може бути особа, яка покидає державу свою у зв'язку з зовнішньою агресією, окупацією, іноземним пануванням та подіями, що значно порушують громадський порядок будь-якої частини чи всієї країни походження чи громадянства такої особи. І подібне визначення міститься і в Картахенській декларації, які в Латинській Америці. Тобто ще один варіант, коли на регіональному рівні можна розширити поняття біженця. Крім того, можна іти шляхом, скажімо так, розширювального тлумачення оцього визначення, яке ви бачите перед собою. Так? І логіка тут така, що яка може бути логіка, це із того, що я читала, що я чула у зв'язку з цими дискусіями. Довкола ситуації в Україні, що так, переслідування може здійснювати Російська Федерація на території України, а людина, яка, наприклад, потрапляє в окупацію, і вона за будь-яку спробу скористатися захистом держави свого громадянства, тобто України, вона може зазнати ще більших переслідувань. Тобто, в принципі, можна спробувати пристосувати оце визначення, яке ми бачимо отут, для цілей ситуації, яка є в Україні. Однак, коли ми визначаємо, чи особа є біженцем, чи вона не є біженцем, то тут відбувається дуже детальне дослідження кожної конкретної індивідуальної ситуації. І під час цього кожного дослідження береться до уваги дві групи факторів. Перший фактор – це ситуація в країні походження, тобто загальна рамка, яка ситуація в тій країні, звідки тікає людина, і індивідуальна ситуація кожної особи, яка хоче бути визнаною біженцем. До речі, тут важливо термінологічно, так, що людину не якась держава робить біженцем, чи не надає статус біженця, вона визнає статус біженця, тому що кожна людина є біженцем, оскільки вона відповідає оцій дефініції, а держава, яка документує біженця, вона просто визнає цей статус, або не визнає, але не надає. Це важливо. Коли ми маємо справу зі збройним конфліктом, то тут і бачимо дуже велике переміщення людей, масовий наплив осіб, які перетинають державний кордон у зв'язку з небезпекою, так, то тут будь-яка система притулку може зруйнуватися. Тобто, коли треба буде в кожному конкретному випадку і загальну ситуацію в країні походження, і кожну індивідуально досліджувати, це практично нереально зробити, тому що на це просто немає ресурсів. Тому в Європі в 1990-х роках було вироблено поняття та введено практику тимчасового захисту, яка застосовувалася ситуативно, значною мірою. Потім уже Європейський Союз, про це трошки пізніше, до цього підійшов більш системно. Вона використовувалась при масовому напливі втікачів від збройного конфлікту. Тобто тут, власне, в чому полягає відмінність? В тому, що оце визначення не застосовується, і тут приймаються групові рішення. Тобто береться до уваги ситуація в країні походження, яка є небезпечною просто для фізичного існування людини, і приймається як
як даність те, що кожна людина, яка тікає із цієї країни, перебуває у небезпеці. І вже її індивідуальна ситуація враховується дуже мінімальною мірою. У нас, до речі, теж є цей інститут у законі України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. І у нас цей інститут, одразу вам скажу, він не працює, але я думаю, що якщо Україна побачить, яку солідарність з нею проявив Європейський Союз, і особливо окремі держави, на кшталт Польщі, то Україна, коли здобуде перемогу, і, можливо, почне, скажімо так, почне застосовувати, власне, цей інститут, не буде, можливо, його так боятися і проявить солідарність із іншими державами, які можуть опинитися в такій ситуації, як Україна зараз. Так, що про Європейський Союз. Так, мені трошки тут заважає оця панелька. Так, як би її так підняти? Ось, отак. Якщо ми подивимося на Європейський Союз, то тут ми можемо побачити цю сторіночку, я вас всіх на неї відправляю. Вона присвячена тимчасовому захисту, і відповідна директива була прийнята ще в 2001 році як реакція на події в Югославії. Однак вона була активована у зв'язку з подіями в Україні на початку березня цього року. І ви можете побачити і сам текст цієї директиви, звичайно, не можемо з ним зараз детально працювати, і огляд тут, що означає цей тимчасовий захист. Я хочу сказати, що дуже важливими є, власне, терміни. Навіть вони не з формально-юридичної точки зору важливі, хоча це теж для вузького кола фахівців і фахівчинь теж дуже важливо, тому що обсяг прав і обов'язків держави і обсяг прав і обов'язків особи і процедури, вони різні, але це також важливо і з точки зору, скажімо так, з точки зору сприйняття, тому що ми розуміємо, що от ми вживаємо цей термін біженець, так, людина, яка тікає, нам це зрозуміло, але навіть на рівні підсвідомості біженець і особа, яка користується тимчасовим захистом, так, це трошки інше. Так? Коли там біженець, ти тікаєш, це одне, а от ця ідея тимчасовості, що незабаром все це страшне закінчиться, і ти зможеш повернутися до своєї країни, це реально, я розумію зі спілкування з людьми, які вимушені були покинути Україну, це реально вселяє в багатьох надію. До речі, сама директива оперує терміном переміщені особи, displaced persons. Тобто особи, які користуються тимчасовим захистом, це є переміщені особи, displaced persons, якщо ми вже повертаємося до тексту самої директиви. Крім того, що ще важливо у зв'язку з displaced persons? Не плутати з internally displaced persons, тобто внутрішньо переміщеними особами. Внутрішньо переміщені особи – це ті особи, які
вимушено покидають свої домівки у зв'язку у зв'язку з різноманітними подіями і катастрофами природними, техногенними, у зв'язку з збройним конфліктом і так далі. Але вони не перетинають кордонів міжнародно визнаних кордонів держави. І у зв'язку з цим я б хотіла сказати, що особливо для тих наших зарубіжних учасників і учасниць, що взагалі Західна Європа в 2014-му, в 2015 році вона реально дивувалася, реально очікували потоків людей, які будуть тікати з України, а таких і масового напливу шукачів захисту в 2014-2015 році, ну, виходячи з тих спілкувань, які я мала в той період. Але вони реально були здивовані, що цього не сталося, що Україна в 2014-2015 році внутрішніми силами впоралися з цією, скажімо, кризою, зумовленою першим етапом російської агресії щодо України, і значною мірою те, що, скажімо так, оця міграція вимушена, вона не вийшла за межі України, це стало дуже вагомим аргументом, коли розглядалося питання безвізу для України. Це реально був дуже вагомий аргумент, коли казали, що українці не попруть, як то кажуть, в Європу, тому що навіть якщо їх початок збройного конфлікту не змусив це робити, то коли вже ситуація заспокоїлася, як ми вважали, як багато хто вважали, то і безвіз їх не спонукатиме до цього. Однак з внутрішньо переміщеними особами тут така зі станом міжнародного права в цій сфері, оскільки йдеться про переміщення всередині певної держави, то держави неохоче ставляться до того, щоб міжнародне регулювало ці питання. Тому у нас відсутній міжнародний договір, присвячений внутрішньо переміщеним особам. У нас є керівні принципи щодо внутрішнього переміщення, і також у нас є закон України, присвячений внутрішньо переміщеним особам. Хочу сказати, що ситуації внутрішнього переміщення в Україні були відомі до 2014 року, і навіть коли і в ситуаціях, коли ще був Радянський Союз, то Чорнобильська катастрофа, наприклад, це класичний приклад внутрішнього переміщення, ситуація, яка призвела до внутрішнього переміщення. В незалежній Україні це були, наприклад, стихійні лиха на Закарпатті, наприклад, коли змивало цілі селища, і вимушені були люди переміщуватися. Однак такого закону не було, він з'явився лише у 2014 році, і він уже розроблявся на основі ООНівських керівних принципів. Але те, що кажуть, що ООНівські керівні принципи щодо внутрішнього переміщення, що буцімто це це такий документ, типу як м'якого права. І він там не обов'язковий і так далі. З одного боку так, а з іншого боку та і ні, тому що він же ж не на порожньому місці складався. Зараз я його відкрию, трошки зупиню можливість ділитися екраном для того, щоб відкрити цей документ. Я впевнена, що багато хто із вас знайомі із ним і бачили оцю обкладинку. Керівні принципи з питань внутрішнього переміщення, перекладені українською мовою, тут і про історію створення є, і про те, хто є, власне, внутрішньо переміщеними особами. Тут бачимо, хто доклали свої зусилля до створення цієї брошури. І можете ознайомитися, звичайно, але
Моя ідея полягає в тому, що це ж не на порожньому місці ці керівні принципи з питань внутрішнього переміщення з'явилися. Це, власне, така збірка тих уже наявних зобов'язань держав, які випливають з зобов'язань держав у сфері захисту прав людини, з міжнародного у сфері захисту прав біженців, з міжнародного гуманітарного права і так далі. Тобто це те, що вони отак от зручно і компактно зібрані в одному документі, не робить цей документ чимось таким, що просто має цінність як якесь доктринальне джерело, чи якийсь там документ, який треба просто взяти до відома. Ні, він ґрунтується на цілком собі не м'якому, а жорсткому міжнародному праві. І дуже добре, що коли створювався наш закон, і коли до нього вносилися зміни, наш закон уже створювався, коли ці керівні принципи з питань внутрішнього переміщення були, і автори, і авторки закону, вони надихалися, безперечно, цими керівними принципами. Тому запрошую всіх до прочитання цих керівних принципів і також до вивчення українського закону про внутрішньо переміщених осіб. І також, закликаю до правильного вживання термінів. Так? І коли ми кажемо слово «біженець», і ми його вживаємо умовно, то необхідно казати так, що ми вживаємо його умовно, але знову ж таки, міжнародні організації, правозахисні неурядові організації закликають до якомога більш широкого тлумачення цього терміну і застосування його до якомога більш широкого кола ситуацій, знову ж таки, керуючись принципом, що нікого не треба залишати осторонь, залишати без захисту і так далі. Але потрібно розуміти, так? І з формально-юридичної точки зору, і з точки зору якоїсь такої публіцистичної, що це можуть бути різні речі. Я сподіваюся, що мені вдалося донести основну відмінність між статусом біженця, тимчасовим захистом і статусом внутрішньо переміщеної особи. Також нагадую, що в Україні є ще один статус, це є додатковий захист, але що це таке, я думаю, що ви самостійно зможете дослідити, якщо ще цього не робили. Дуже дякую за увагу. Дуже дякуємо, пані Ольго, за роз'яснення, за вашу презентацію. Маємо ще зараз час якраз для того, щоб розглянути запитання від наших учасників та учасниць. Ось пані Лідію повертаю, так закріпляю також зображення, щоб нам всі було добре, гарно видно один одного. Я в цей момент нагадую нашим учасникам та учасницям, що ви ще можете встигнути поставити свої запитання до чату. Будь ласка, пишіть. А я ж тим часом зібрав ті, які у нас були попередні, і буду їх зараз задавати. Перше, мабуть, я поставлю не в чергове надходження, але от по логіці, як мені здається, буде так дещо краще. Було запитання під час презентації пані Ольги. Власне, пані Ольга якраз також запитує про те, що було би цікаво почути ситуацію у розмежуванні статусів осіб по відношенню до повернення в Україну батьківщину. Я так розумію, що мається на увазі статус осіб, це біженці або шукачі притулку, тобто по відношенню до повернення до своєї країни. Так, дуже дякую. Дійсно, цікаве запитання, яке багатьох турбує, зокрема тих, які скористалися тимчасовим захистом в країнах, в державах Європейського Союзу. Ситуація така, що стосується біженців, то ми виходимо з презумпції про те, що біженець боїться свого уряду. Відповідно, якщо людина повертається на територію країни свого походження, то вона користується захистом
цього уряду, значить вона його не боїться. І в практиці знайомих мені адвокатів були ситуації, коли людина опинялася перед ризиком втрати статусу біженця через те, що з якихось сімейних обставин вимушена була повернутися там на 2 чи 3 дні для того, щоб там когось лікувати чи ховати, чи щось таке була ситуація, і людина ризикувала втратити статус біженця. Тому тут відповідь достатньо однозначна. Звичайно, можливо, можуть бути якісь винятки, можна щось оскаржувати, але виходимо з презумпції, якщо повернулася, значить більше не боїться. І ризикує втратити статус біженця і найімовірніше його втратить. Що стосується тимчасового захисту, тут йдеться про фізичні небезпеки у нашому випадку. Україна приймає своїх громадян без обмежень. Ми це знаємо. Так? Громадяни України їздять до України без обмежень, там ніхто не розбирається, як ти там виїхав, не виїхав, хоч голий, босий, без документів, Україна тебе прийме, перевірить твою належність до громадянства, Україна тебе прийме. Чи втратиш ти при цьому тимчасовий захист? Були такі побоювання, вони висловлювалися там наприкінці квітня, коли там оці минали без візи, і там люди рахували, чи можна потім в'їхати на основі того, що твій безвіз закінчився, а тимчасовий захист в тебе є. Практика показує, що покинути, що повернутися на батьківщину на певний час можна. Так? Якщо візьмемо приклад Польщі, це таке найбільш популярне. Там 30 днів, так? Якщо ти 30 днів не в Польщі, то ти відповідно там втрачаєш захист тимчасовий, відповідно на кілька днів там виїхати до своєї родини ти можеш. Це із того, що я можу бачити із інформації, яку я на цю тему читаю. Тобто, і на практиці це видно. Люди виїздять і повертаються, і при цьому вони тимчасовий захист не втрачають, якщо там в Україні перебувають там тиждень до 30 днів. Тому, відповідно, в цьому плані тимчасовий захист є значно більш гнучкою формою захисту порівняно зі статусом біженця. Якщо можна додати коротко про те, що відбувається в Україні. В Україні немає різниці, який був статус за межами України. Якщо повертається, всіх нас єдиний статус – це громадянин України. Але тут держава вже з точки зору надання допомоги розглядатиме, мала б базуватися і через свою соціальну систему базується на ситуації соціально-економічній і потребах. Проте немає поки що в Україні програми інтеграції осіб, які повертаються. Це поки що не настільки актуально, але якщо період перебування за межами країни більше 12 місяців, просто психологічно виникає потреба сприяння в місцевій адаптації. Дякую. Маємо ще запитання від Я пані. хотіла ще, перепрошую, прокоментувати. Дякую. Мені досить просто ця тема цікава, оскільки зараз пишу багато статей. І щодо цього, власне, коли ми говоримо про повернення статусів, тут важливо, щоб ми не забували про те, яким чином реагує не тільки Україна, власне, на повернення українців, тому що це закономірно, що вона приймає відповідно, незважаючи на те, коли людина виїхала. Тут потрібно говорити про те, що Європейський Союз безпосередньо пізніше вже надасть певні ті умови, власне, виїзду для українців на майбутнє. Тому що коли ми розглядаємо ці два статуси, наприклад, біженця, ми говоримо про те, що досить популярна є думка, що Європейський Союз вважається як зраду. Тобто, якщо людина отримала статус біженця, відповідно, повертається, те, що говорила пані Ольга, відповідно, пізніше в неї вже не буде можливості 99,9% повернення в Європейський Союз і проживання там, незважаючи по кількості днів і так далі. А чому? Тому що ми ще повинні враховувати те, що ми говоримо про соціальні виплати, які отримують певні, власне, категорії осіб,
І ми повинні також не забувати про цих тимчасово прихищених, тобто тимчасовий прихисток, який надаються, вони теж його отримують. І коли ми бачимо про те, Дякую, що пані Ольго, за коментар. Я Так. перепрошую, у нас обмаль часу, тому якщо хтось хоче в форматі запитань, дуже просимо, тому що я переконаний, що у всіх є можливість поділитися своїм досвідом. Нам зараз дуже важливо спілкуватися, можливо, на запитання для того, щоб прояснити те, що було незрозуміло, або хочеться дізнатися більше з точки позиції презентації наших спікерів. Пані Ольга, поєдинок, будь ласка. Так, я дякую пані Ользі за запитання і за коментар, але мені здається, не дала відповідь на це запитання. Поки що випускають, так, і приймають назад. Так, і я дивлюся, хотіла б звернути увагу. От пан Назарій поділився у чаті аналітикою на цю тему. Так, поки що і випускають, і назад впускають. А далі будемо бачити, можливо, ситуація якось зміниться. Поки що все достатньо гнучко. Дякую. Дякую. Ми маємо наступне запитання, до речі, від нашої учасниці з Грузії, і дякуємо всім нашим учасникам і учасницям за кордону, хто сьогодні приєднався. Пані Ані запитує про, власне, це ваша суб'єктивна думка буде зараз. Що ви думаєте про стрімкий приплив громадян країни-агресора, тобто Росії, до України, до Європи у статусі біженців? Або, можливо, біженці – це некоректний термін, пізніше напише до чату. Я думаю, що я трошки є більш вільною у вираженні власних поглядів порівняно з Лідією. Що я вважаю, так? Я вважаю, що в принципі масовий потік мігрантів до кожної країни – це є небезпека певна. І з безпекової точки зору, і з точки зору економічної, соціальної і так далі. Тобто це змінює нормальне життя кожної держави. Якщо ми говоримо про наплив громадян Російської Федерації, ми не кажемо зараз про їхні політичні погляди, а от про тих осіб, у кого на паспорті двоглавий орел, назвемо його так, це, і враховуючи ситуацію геополітичну, це сприяє тому, що неспокійно стає, особливо в тих державах, які мають непросту історію, скажімо так, стосунків із Російською Федерацією. Грузія, наприклад, Молдова, країни Балтії. Тобто це робить ситуацію в кожній із цих держав явно неспокійною. Однак треба розбиратися в кожному конкретному випадку, так, які цілі людина переслідує своїм переміщенням. Якщо дійсно це людина, яка підпадає під визначення біженця, то будь-яка держава-учасниця Конвенції про статус біженців не може зробити нічого іншого, крім того, як визнати за нею статус біженця. Так? Тобто це не якісь там забаганки, що от всім надаємо статус біженців, крім білорусів і росіян, наприклад. Да? Ні, це зобов'язання, яке випливає з конвенції у кожної держави, яка є учасницею цієї конвенції. Що стосується інших, які не підпадають під це визначення, з яким ми сьогодні працювали, під визначення біженця, то тут уже держави є значно більш гнучкими, і вони повинні дивитися, чи щось загрожує цій людині на території Російської Федерації, крім неможливості, я не знаю, їсти шоколадку Ліндт, який недавно пішов з російського ринку. Так? Тому тут знову ж таки кожна ситуація досліджується окремо.
Дуже дякую за відповідь. Ну, а зараз, можливо, до пані Лідії запитання. Ви зможете відповісти, можливо, від пані Тетяни. Де можна знайомитись з рішеннями, практикою вирішення звернень Агентства ООН у справах біженців? Ну, Дякую дуже за питання. Якщо ми говоримо про індивідуальні звернення, то в силу, ну, скажімо, індивідуальні звернення до представництва Агентства ООН у справах біженців в Україні. В силу захисту персональних даних всі відповіді надаються індивідуально, відповідно, ви не знайдете практики чи, скажімо, зразків відповідей у відкритих джерелах. В деяких країнах Агентство ООН у справах біженців допомагає урядам в проведенні процедури визнання біженцем, оцінки ситуації кожної людини. І тут можна було б дивитися на практику, оскільки вони фактично, мої колеги в інших країнах, наприклад, Індія, яка не є підписантом конвенції, але визнає документи про ситуацію біженства, видану Агентством ООН у справах біженців, і надає тоді підстави для проживання. Там практику можна знайти, наприклад, по країнах походження, по обставинах, які беруться до уваги і так далі. І, в принципі, таку інформацію узагальнену можна знайти або на сайті відповідної країни, це насправді просто заходимо на глобальний сайт unhcr.org і в правому верхньому куті можна обрати будь-яку країну. Там перелік всіх країн, 130 країн, в яких знаходяться місії представництва агентства. Ще один варіант – це дуже чудовий сайт RefWorld, на якому є інформація не лише Агентства ООН у справах біженців, але будь-яких інших міжнародних організацій, неурядових визнаних організацій, як, наприклад, Данська рада у справах біженців, Норвезька рада у справах біженців, Центр дослідження даних IDMC, який знаходиться, якщо я не помиляюся, теж в Норвегії, але вони глобально досліджують питання і біженства, і міграції, і внутрішнього переміщення. Там можна знайти якісь узагальнені речі, інформацію про країни походження англійською мовою, але і інколи іншими мовами ООН. Ми навіть туди давали матеріали і українською мовою, про зміни в законодавстві, ще щось. Тобто тут дуже сильно залежить від того, про який тип звернення ми говоримо. Якщо це звернення держави, якщо держава надає право публікувати відповідь, теж можливе, але на відміну від інших установ, як, скажімо, комітет з прав людини або комітет з викоренення усіх форм дискримінації щодо жінок, він є, ми не розглядаємо індивідуальні там скарги, ми не є якоюсь організацією, яка безпосередньо може потім комунікувати якісь рішення і рекомендації обов'язкові для виконання держави. Ми фактично є обслуговуючою організацією, яка допомагає людям індивідуально, і тоді тут рішення ніякі не можуть висвітлюватися в першу чергу через побоювання захисту, це ж все ж таки, як пані Ольга пояснювала, людина не хоче, щоб про неї сильно піклувалися в країні її громадянства. А якісь узагальнюючі речі, так. Дякую. Дуже дякую. Ми маємо ще одне буквально запитання, і от автор сам пише, що воно в контексті напряму стосується, але можливо ви захочете відповісти, або можете сказати, що це не в межах вашої компетенції. Як відомо, міжнародне право забороняє позбавляти особу громадянства, якщо при цьому вона взагалі не матиме громадянства. Як з огляду на це слід розцінювати поданий нещодавно законопроєкт по позбавленню громадянства особи у разі її засудження за державну зраду? Пан Михайло цікавиться. Пані Ольго, я мав сподівання, що ви прокоментуєте. Це до мене. Пане Михайле, дякую. Це от до мене прямо.
я постійно аналізую оці всі законопроекти, яких дуже багато зараз. Ну, зрозуміло, що зараз українське громадянство – це велика цінність. Це ясно. І зараз дуже багато оцих, і буде ще більше про ці позбавлення, про позбавлення громадянства. І, ну, не позбавлення, звичайно, тому що у нас позбавлення заборонене Конституцією України, про втрату, звичайно, чи можна втратити громадянство України, якщо ти вчинив або вчинила державну зраду. Ну, що типу, ну, у нас як? Українські зобов'язання за міжнародним правом передбачають можливість держави відкликати своє громадянство, будемо так вживати слово таке нейтральне, відкликати своє громадянство в особи, і щоб в результаті вона стала особою без громадянства, лише в тому випадку, якщо ця особа ну, шахрайським чином набувала українське громадянство. От лише в цьому випадку людина зможе стати особою без громадянства в результаті втрати українського громадянства. Тобто у нас така рамка міжнародно-правова. В інших випадках людина не може втратити українське громадянство і опинитися апатридом. Це перше, із чого ми виходимо. І друге, ідея покарання втратою громадянства – це те, чого намагалися уникнути творці Української Конституції. Тому що чим відрізняється позбавлення громадянства від втрати? За міжнародним правом – нічим. Абсолютно. У нас в одних документах у нас пишуть deprivation of nationality, в інших документах withdrawal, наприклад, чи loss at the initiative of the state. Тобто, ну, в міжнародному праві ці терміни взаємозамінні. Відмінність є в нашому конституційному праві, в українському. І позбавлення – це є, власне, втрата громадянства як санкція за дії проти держави. Це те, чого намагалися уникнути творці Конституції, щоб не повторювалася практика Радянського Союзу, який позбавляв свого громадянства неугодних за дії проти радянської держави. Але от з точністю, це я вам розказую те, як я це розумію, те, що я читала в літературі на цю тему, і як у мене, як у науковиці, яка займається цим питанням, склалося в голові. Але я чітку відповідь на питання, чим відрізняється втрата від позбавлення, і що означає принцип заборони позбавлення громадянства згідно з Українською Конституцією, цю відповідь може однозначно надати лише Конституційний суд України, якщо розтлумачить відповідне положення Конституції України. Тому, відповідно, поки Конституційний суд України не розтлумачив, ми можемо з вами дискутувати на цю тему скільки завгодно довго. Дякую, пані Ольго. І ми, власне, розглянули ті запитання, які надійшли до чату, і в мене є, як модератора, останнє запитання до вас, як наших сьогоднішніх спікерок. Наш проект «У пошуках солідарності» насправді говорить про виклики в сфері прав людини, але не тільки, але й про те, як солідарність, як взаємопідтримка, як підтримка людей в іншій державі може допомогти людям, які знаходяться в ситуації кризи в іншій державі. Знову ж таки, як світ реагує на воїни, на військову агресію Російської Федерації проти України тощо. І я хотів вас запитати, насправді, як, на вашу думку, чому важлива міжнародна солідарність, чому важлива
солідарність по відношенню до біженців, до шукачів притулку? Ось таке запитання. Можливо, пані Ольго, ви могли би розпочати. Ще пані Лідія, бачу, поки з вимкненою камерою. Так, я думаю, що приклад України показує, що дійсно без солідарності, без єднання і в сфері захисту прав людини, і в сфері захисту прав людини зброєю, от реально, я ніколи не думала, що я це скажу коли-небудь, оскільки вважала себе до певного моменту пацифісткою, незважаючи на дещо войовниче прізвище, але тим не менше, солідарність – це, власне, те, на чому зараз тримається Україна. І як всередині, так і у протидії у протидії російській агресії. Власне, що мене і це надзвичайно важливо. І в українському менталітеті оця ідея солідарності, вона ж насправді закладена в прислів'ях та в фольклорі. Гуртом і батька легше бити. І зараз ми бачимо, як це прислів'я, воно працює на практиці. Тому, однак, що мене бентежить у зв'язку з солідарністю? Мене дуже бентежить, що ця солідарність із Україною дратує не тільки Російську Федерацію, що зрозуміло, це дуже добре, хай дратує, але і дратує, скажімо так, інших осіб, інші категорії осіб, які небезпідставно вважають, що вони теж заслуговують на дуже гарне ставлення. Важливо зараз не допустити цієї конкуренції солідарностей, що з Україною з українськими мігрантами і мігрантками більш солідарний Європейський Союз, ніж з вихідцями з Азії, з Африки і так далі. Тому мені здається, що з цими наративами необхідно боротися, вони грають на руку ворогу, це в першу чергу, і треба розуміти, що солідарність – це не щось таке стійке і монолітне, і це те, що, скажімо так, змінюється так само, як і змінюється ситуація в країні, в світі, в регіоні, і навіть там так звана міжнародна реакція. Це ж не реакція якихось, не знаю, автоматів, так? Це реакція людей. І міжнародне право працює або не працює через те, що є відповідні люди, які приймають відповідні рішення і так далі. Тобто не можна чекати, не можна приймати солідарність як даність чи те, на що можна розраховувати. Треба робити все для того, щоб вона була, але при цьому, звичайно ж, і на власні сили і зусилля так само покладатися. Трошки довго, але питання дуже філософське, не юридичне. Мені з юридичними конструкціями трошки легше, хочу сказати. Дякую, пані Ольго. І пані Лідія, я запитав про те, чому насправді солідарність людей важлива для захисту прав, інтересів біженців, шукачів притулку. Мені здається, що тут ще солідарність, на чому вона базується? Вона базується на певних цінностях, які є спільними для тих чи інших суспільств. І якщо для певного суспільства є цінним проявляти людяність, допомагати ближньому, сприймати біду іншого як щось, що потребує діяльності з твого боку,
то солідарність виникає. Як не можу не погодитися з Ольгою про те, що вона це не щось, що як атмосфера існує навколо нас постійно, це щось, що потребує певної підпитки. Тому ми бачимо сплески, коли є велика потреба, і ця співпереживання – це бажання зменшити кількість і рівень страждань, в тому числі, щоб відновити якийсь власний комфорт. І не треба цього стидатися, це нормально хотіти, щоб навколо тебе було суспільство, яке більш-менш щасливе і спокійне, аніж коли в ньому відбуваються якісь катаклізми і страждання. Тому коли виникає така велика кількість біженців, одразу виникає значна кількість людей, які хочуть допомогти, але потім це спадає, тому що життя не стоїть на місці, життя потребує, життя триває кожного окремого індивіда. Да? І тут для того, щоб ця солідарність, це співпереживання, це прагнення досягти якоїсь певної спільної мети продовжувалось, от якраз цінності спільні, вони допомагають доводити, що підтримувати потрібний градус солідарності, да, підтримувати потрібний рівень втягнення і участі в певній справі. І це те, де демонстрація власних зусиль, де демонстрація спільних підходів є вкрай важливими з боку того суспільства, яке потребує подальшої підтримки, але і демонстрація, що ми вірні цінностям з боку того суспільства, яке надає підтримку в даний час. Тут, повертаючись до того, з чого ми почали. Наразі європейський континент, США і Канада приймають найбільшу кількість біженців, велику кількість біженців, бо все ж таки приймаючими країнами найбільше, от, наприклад, для ситуацій, які відбуваються в Сирії, Афганістані, лишаються країни, які є поблизу, і в економічному рівні вони відстають у порівнянні з європейськими країнами. Але що тут важливо, коли війна розривала Європу, Перша світова, Друга світова, то країни, які приймали біженців, були якраз ті, які були не охоплені війною, і це були країни Азії, арабські країни, дуже великі кількості приймали біженців з європейського континенту і відкривали їм свої двері. Тобто ці процеси, вони насправді не те, щоб циклічні, кожен може опинитися в такій ситуації, на жаль. Ніхто не може бути вбережений. І оця солідарність, базована на спільних цінностях, вона тоді і проявляється незалежно від того, де географічно це відбувається, де географічно відбулася біда, або де географічно надають допомогу. Дуже дякую, пані Лідія. Час завершувати. Я насправді також радий, що ми згадали про цей постійну необхідність солідарності, да, і реагувати на різні кризи, і не тільки по відношенню до України, і нам, українцям, також варто виявляти солідарність з людьми, які знаходяться в небезпеці з інших країн. І я, до речі, для того, щоб також, можливо, сьогодні хтось матиме такий мінорний настрій, але приємний, вам в чат надішлю одну пісню. Для мене це був дуже такий гарний приклад. Я взагалі люблю всяке соціальне мистецтво. І це от пісня «Мерсі», яка була свого часу на Євробаченні. От гурт, який вирішив якраз присвятити свою увагу питанню солідарності. Ця пісня була написана про історію дівчинки, яка народилася на саморобному кораблі, який її батьки, вони перетинали відповідно море на цьому саморобному кораблі в зв'язку з сирійським кризою, і ця дівчинка народилася на цьому кораблі, і от гурт вирішив привернути увагу до питання біженства, солідарності, необхідності зустрічати людей, підтримувати їх своїм перформансом. І мені здається, що це така ілюстрація, що люди різних професій, насправді, будь-якої сфери діяльності можуть робити добрі речі для того, щоб підтримувати солідарність по відношенню до людей, які знаходяться в небезпеці. Я нагадаю, що з нами сьогодні були пані Лідія Кузьменко та пані Ольга Поєдинок. Дуже дякуємо вам за те, що погодились сьогодні стати нашими спікерками. Я також маю нагадати про те, що
Наш сьогоднішній захід, а саме вебінар під назвою «Історія та сучасний стан міжнародного права щодо біженців» був проведений громадською організацією «Вектор прав людини» з України у партнерстві з громадською організацією «Світ толерантності» з Грузії та громадською організацією «Промолек» з Молдови в межах проєкту «У пошуках солідарності» за підтримки Фундації будинків прав людини та фінансової підтримки Європейського Союзу. Це, власне, наш останній вебінар в межах цього проєкту, і я, користуючись нагодою, дуже хочу подякувати моїм колежанкам з Вектору прав людини, нашим колегам та колежанкам з Грузії та Молдови за те, що доєдналися до цього проєкту, і усім тим учасникам та учасницям, які приходили на вебінари в інших країнах, маючи виклик слухати їх, зокрема, англійською мовою. Я знаю, що для когось це був виклик, хоча, звичайно, не для всіх. То дуже вам дякуємо. Я хочу подякувати Саші, яка перекладає зараз цей вебінар і перекладала інші вебінари. Велике вам спасибі за вашу участь, і також хотів би сказати кілька слів, що нас ще очікує. Власне, ви наразі можете переглядати вже записи попередніх вебінарів. Нагадую, що вони доступні відповідно національними мовами з субтитрами англійською, і також ми зовсім незабаром оголосимо такий невеликий конкурс, ми називаємо це «Слідів солідарності та прав людини в громадах». Ми запросимо вас пошукати, власне, предмети матеріальної культури, пам'ятники, назви вулиць, експонати в музеях, які пов'язані з солідарністю, тем, як люди взаємодіють та підтримують один одного. Деталі будуть вже зовсім незабаром, і запрошую вас приєднатися. Це буде така можливість вам також подивитися, як все те, про що ми говорили протягом минулих місяців, пов'язано з ландшафтом, з історичною пам'яттю, як люди можуть бачити навколо себе сліди солідарності та прав людини. І також ми вже скоро будемо запрошувати вас на певні онлайн-зустрічі наших учасників та учасниць проєкту. Я нагадую, що учасники та учасниці проєкту мають можливість спілкуватися за допомогою чату. Ми його зробили на базі меседжера Telegram, і я зараз повторю вам до чату посилання. Будь ласка, переходьте, приєднуйтесь. Там, зокрема, відразу з'являються анонси всіх наших заходів, можна ділитися з корисними посиланнями та інформацією. І також дуже прошу усіх, хто брав сьогодні участь в сьогоднішньому вебінарі, заповнити форму зворотнього зв'язку. Бачив в чаті запитання, де воно англійською. Форма відразу запитання дублює і українською, і англійською мовою, тому просто переходьте за посиланням, ви зможете розібратися. Ще раз дякую усім за те, що були з нами. Перепрошуємо, що дещо запізнилися. І з завершенням, і до нових, власне, зустрічей. Дякуємо, до побачення всім. Дякую.